Слава, я вас вітаю з прем'єрою. Ця роль для вас була особливо відповідальною, тому що ви грали не просто сліпого кобзаря, а, власне, ваш образ був відображенням усіх загиблих в 30-ті кобзарів. Я хлопець із села, і мені все це було знайомо. Я в своєму житті бачив сліпців, які співали на базарі. Ну, може, то не ті кобзарі були, але я таких людей бачив. Розумію, що найстрашніший критик – дружина. Вона сьогодні тут. Наскільки ви боїтеся її вердикту? Дружина може сказати вам в обличчя, що їй не сподобалося? Якби вона сказала, що я їй не подобаюся як мужчина, ну, це, мабуть, завдало мені образи. А те, що якась роль їй не до смаку, або я не так себе поводжу десь, або, може, зайве я випив свій улюблений Джемісон, ну, це... Ну, це нормально. Вас глядачі знають не тільки по українських стрічках, але й по стрічках і серіалах російського виробництва. Наскільки я знаю, ви повністю відмовилися від ролей в російських стрічках зараз. Ну, я думаю, поки Володимир Володимирович не передумає, я туди не поїду. Я почав втрачати друзів, і це страшно. Я почав слухати по телефону слова... Ти сволоч, ти подлець, ти вбиваєш русських, ви вбиваєте тут русських. От це насправді страшно.